17 квітня, неділю 5 Великого посту, День пам'яті преподобної Марії Єгипетської, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію в Архангело-Михайлівському Звіринецькому чоловічому монастирі столиці. Його блаженству співслужили єпископ Обухівський Іона, єпископ Ірпінський Климент, намісник обителі архімандрит Касіан, а також духовенство монастиря. На малому вході предстоятелю достояв насельників обителі в священному сані богослужбових нагород. Час літургії архіпастир звершив священницьку і діяконську хіротонії над кліриком Київської єпархії діяконом Андрієм Юрченком і студентом другого курсу магістратури Київської духовної академії монахом Афанасієм. Святая благодать, всегда немощная вечуюсі, я сподіваюся восполняюсі, пророчествує монаха Афанасія, благоговіннішої подякона, водякона. По завершенні богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій очолив молебний спів перед іконою собору преподобних Звіринецьких та звершив освящення на купольного Христа. Молитвами святої преподобної Марії, святих преподобних Звіринецьких, пусть Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земної житті і спасіння для житті вічної. З праздником!